Робочий тиждень завершився. Підсумки економічної активності України та Вінниччини, зокрема, підбиває програма «Економічний вісник». Вітаю! В студії Світлана Арламова-Кирюшина. Поговоримо сьогодні про таке. Державна фіскальна служба України надала тлумачення механізму застосування у 2017 році норм єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування ФОПами, у тому числі спрощенцями. Понад 600 тисяч фізичних осіб-підприємців в Україні мають податкові борги. Загальна сума становить понад 3,5 мільярда гривень. 2017-го на субсидії держава планує витратити понад 50 мільярдів гривень. Ресурс Open Data Bot, котрий моніторить реєстраційні дані українських компаній, склав всеукраїнський рейтинг ФОПів-боржників. За попередніми даними, понад 600 тисяч фізичних осіб-підприємців мають податкові борги на суму понад 3,5 мільярда гривень. 1,5 мільярда недоотримала загальнодержавна казна, а 2 мільярда гривень – місцеві бюджети. Виявилося, що найбільша кількість боржників спостерігається у Київській області. У відповідному рейтингу Київщину наздоганяють Донецька, Луганська та Дніпропетровська області. Крім кількості боржників ФОПів та об'ємів податкових боргів, повідомляється і про найпроблемніші галузі, підприємці яких не можуть або не хочуть сплачувати податки. Наприклад, у підприємницькій сфері роздрібної торгівлі, крім торгівлі автотранспортними засобами та мотоциклами, серед загальної кількості ФОПів 28% мають борги. А ось у галузі складського господарства та допоміжної діяльності у сфері транспорту не заплатили податків 48% від усіх підприємців, залучених у відповідній сфері. У свою чергу, найменше боржників серед IT-підприємців, адже лише 6% від зареєстрованих в цій галузі не заплатили податки. Державна фіскальна служба України надала тлумачення щодо застосування у 2017 році норм єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування фізичними особами-підприємцями, у тому числі спрощенцями. Зміни набули чинності з 1 січня 2017 року. Платники зобов'язані своєчасно та в повному обсязі нараховувати, обчислювати і сплачувати єдиний внесок. Також зміни торкнулись і акцизних ставок та цін на алкоголь і тютюн. Детальніше про все це у нашій традиційній рубриці «Компетентно про». Цьогоріч українська влада взяла курс на розвиток малого та середнього бізнесу, адже саме у цьому сегменті можна створити велику кількість нових робочих місць. Традиційно мале підприємництво забезпечує основну частину доходу до бюджетів держав в усьому світі. На жаль, в Україні тривалий час йому не відводили належної ролі. Крупний бізнес – він закуповує технології такі, які вивільняють робочі місця, а не збільшують. У нас постійно йде недооцінка ролі і значення малого і середнього бізнесу для розвитку економіки. В тій ж самій Польщі є ці бізнес-інкубатори, є ці якісь пільги, там, де там просто канікули податкові. У нас все ще це все залишається. Нам треба максимально лібералізувати діяльність створення малого і середнього бізнесу, максимально спростити систему звітності, систему сплати податків, але в той же час зробити так, щоб крупний виробник не міг через ФОПи мінімізувати свої податкові платежі. І це безумовно, що тут у нас включається проблема політичної корупції. До прикладу, у Вінницькій області затвердили стратегію регіонального розвитку малого та середнього підприємництва. А це означає, в першу чергу, створення умов для стартапів та ведення економічної діяльності, зменшення тиску та перевірок. На сьогоднішній момент в області діє майже 72 тисячі одиниць суб'єктів малого і середнього підприємництва. Серед них найбільшу кількість, це понад 60 тисяч, складають фізичні особи-підприємці. Майже 9 тисяч – це малі підприємства. Майже 2020 – це фермерське господарство і 462 – середні підприємства. На сьогоднішній момент в малому підприємництві області зайнято
понад 180 тисяч осіб, що становить четверту частину економічно активного населення області. Тривожним сигналом роботодавці вважають активне закриття ФОПів, яке спостерігалось на початку 2017 року. Втім, податківці у цьому небезпеки не вбачають, адже фактично припинили діяльність ті підприємці, які до цього часу існували чисто номінально і не вели активної економічної діяльності. У нас в області, ви бачите, показники зростає безробіття і масове закриття фізичних осіб малого середнього бізнесу приводить також до різкого зростання безробіття. Особливо у нас тяжка ситуація склалась у галузі гірничодобувної. Практично всі кар'єри стоять. Люди не працюють, заробітна плата не виплачується. В першу чергу це зміни по мінімальній зарплаті вдарило, можливо, і по тіньовій економіці воно вдарило, дай Бог, щоб воно так сталося. Але ті, хто працював по-білому, по-чесному, це, звичайно, дуже складне питання. Воно було спонтанне, не підготовлене. Економіка не зросла. І зараз будуть вимивати собі гові кошти. Звичайно, буде питання, як далі проживати. Від населення сигнали вже йдуть, що там йде напівставки, там скорочення йде, там, де беруть патенти в торгівлі, то запропонували, то вибере на фамілію інваліда, то на пенсіонера, щоб зменшити хімія йде. Ну, люди зараз почали говорити, я думаю, що ми повинні навести цьому ладу. Ми продовжуємо знайомити вінницьких підприємців із усіма законодавчими змінами поточного року у системі оподаткування. Цього разу говоритимемо про такий вид податку, як єдиний соціальний внесок. Він підлягає сплаті незалежно від фінансового стану підприємця. Платниками є фізичні особи-підприємці, у тому числі ті, які обрали спрощену систему оподаткування, та особи, які провадять незалежну професійну діяльність. Єдиний внесок для фізосіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, нараховується на суми, що визначаються такими платниками самостійно для себе, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, встановленої законом України. При цьому сума податку не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. Водночас, згідно із внесеними змінами, з 1 січня 2017 року фізособи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, мають право сплачувати ЄСВ у сумі не менше за половину мінімального страхового внеску із зарахуванням відповідних періодів здійснення підприємницької діяльності до страхового стажу. Платники єдиного податку, які працюють на першій групі, це платники, які працюють в основному на не в основному, а лише на ринках і без умови найманої праці. Для них ввели пільгу, для них мінімальна ставка єдиного соціального внеску йде з коефіцієнтом 0,5, тобто 352 гривні. Що стосовно платників єдиного податку, які знаходяться на другій і третій групі оподаткування, для них пільги такої немає, і вони будуть сплачувати, як і кожен підприємець, 704 гривні єдиного соціального внеску. Мінімальний страховий внесок – це сума єдиного внеску, що визначається розрахунково як добуток мінімального розміру заробітної плати на розмір внеску, встановлений законом на місяць, за який нараховується дохід та підлягає сплаті щомісяця. Максимальний розмір бази нарахування єдиного внеску – це максимальна сума доходу застрахованої особи на місяць, що дорівнює 25 розмірам прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом, на яку нараховується єдиний внесок. Його встановлено у розмірі 22%. Ставки єдиного соціального внеску в зв'язку з внесеними змінами в нас не змінилися в поточному році. Вони як були в нас 22%, основна ставка податку, так вона і залишилася. І щодо розрахунку сум єдиного внеску, прожитковий мінімум для працездатних осіб на 2017 рік з 1 січня складає 1600 гривень, з 1 травня – 1684 гривні, а з 1 грудня поточного року – 1762 гривні. Мінімальна заробітна плата – 3200 гривень. Враховуючи розмір єдиного внеску, визначена максимальна величина без нарахування єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. Змінились лише
порядок нарахування єдиного соціального внеску, тобто в зв'язку із зміною мінімальної заробітної плати. В зв'язку з тим, що змінилася мінімальна заробітна плата, відповідно і збільшився розмір сплати єдиного соціального внеску. Якщо в нас, враховуючи мінімальну заробітну плату 3200, яка прийнята згідно законодавства, то мінімальна ставка єдиного соціального внеску в нас буде становити з нового року 704 гривні. Тобто, в порівнянні з минулим роком, це майже в два рази більше. З 1 лютого поточного року фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, та фізособи-підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування, звільняються від сплати за себе єдиного внеску, якщо вони є пенсіонерами за віком або інвалідами та отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. Зазначена норма не застосовується до осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. Якщо приватний підприємець працює на загальній системі оподаткування, звітує з нульовими доходами, він є платником податку єдиного соціального внеску. Це нова норма, яка введена в закон, все одно сплачує. Раніше, якщо б підприватні та підприємці звітували про відсутність доходу, вони не були платниками єдиного соціального внеску. В зв'язку з тим в нас і спостерігається значний приріст суб'єктів господарювання, які прийняли рішення про прикорочення своєї підприємницької діяльності. В державного реєстратора знялося з обліку близько 11 тисяч приватних підприємців. В області. На перше 12-16 року в нас на обліку рахувалось 82 тисячі 388 підприємців. З них були платниками єдиного які працювали по спрощеній системі оподаткування, це 36 350. Інші платники працювали на загальній системі оподаткування. Терміни сплати єдиного внеску у 2017 році залишаться незмінними. ФОПи, які застосовують загальну систему оподаткування, зобов'язані сплачувати податок, нарахований за календарний рік, до 10 лютого наступного року. І щодо періоду, за який необхідно сплатити єдиний внесок у разі припинення підприємницької діяльності. ФОП позбавляється свого статусу з дати внесення до єдиного державного реєстру запису про припинення діяльності цією особою, а отже й позбавляється статусу платника єдиного внеску. Таким чином, останнім періодом, за який необхідно сплатити єдиний внесок, буде термін з дня закінчення попереднього звітного. У разі припинення діяльності підприємці зобов'язані подати звіт із зазначенням типу форми «ліквідаційна». Якщо говорити про тенденцію реєстрації приватних та підприємців, вона, в принципі, не змінилась. Також можу навести приклад. В нас приблизно по області в кожному то місяць приблизно реєструється 300-500 підприємців в місяць додатково. То в нас в грудні зареєстровано 399 підприємців, а в січні, станом на 16.01, вже зареєстровано 341 підприємців. В принципі, тенденція йде як і до нової реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності, і знімаються з обліку лише ті, хто не працював. Зміни торкнулись і підакцизних товарів, а це тютюн, алкоголь та пальне. Цьогоріч ціни на них дещо зростуть. З 1 січня 2017 року зазнали зміни також акцизні ставки щодо спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів. Відповідно, було піднято ставки на спирт та алкогольні напої в розмірі 20% до діючої ставки в 2016 році. На коньяки ставка зросла на 17%. В свою чергу хочу зауважити, що ставки акцизного податку набирають з чинності з 1 січня 2017 року, крім тих ставок, якими до алкогольних напоїв, які маркуються, тому що дані ставки набирають чинності з 1 березня поточного року. Тютюн у нас немає виробників, зросли ставки. Це в основному стосується виробників, зросли ставки на специфічні ставки на 40%. Ну, це стосується виробників. В нашій області виробників немає, тому для нас це не актуально. Це тільки актуально для тих, хто здійснювати
купівлю даного виду продукту. Тому що в середньому від підвищення ставки ціна пачки сигарет зросте в межах 4-5 гривень. Певні зміни торкнуться і міні-броварень. У Вінниці таких дві. Зміна торкнулася, значить, виробників пива. Ці, що мають приватні міні-броварні, для них встановили, що обсяг реалізації, обсяг виробництва в кого становить 3 тисячі гекалітрів на рік, для них буде оптова ліцензія коштувати 30 тисяч гривень. Але хочу зразу зауважити, якщо ж суб'єкт перевищить норму виробництва при діючій ліцензії, то законодавець передбачив штраф в розмірі 200% вартості виробленої продукції, але менше 500 тисяч гривень. І щодо акцизу на пальне, тут теж є певні нововведення. Суттєвим моментом є те, що в 2017 році набули зміни в законодавстві щодо відміни розрівного акцизного податку з продажу пального. Тобто ті суб'єкти, які в 2016 році сплачували акцизний податок в розмірі 0,042 євро з кожного літра, в цьому році сплачувати не будуть, тому що набули зміни в законодавстві і дану ставку було включено для виробників пального. Тобто 0,42 було перенесено вже для тих суб'єктів, які здійснюють безпосередньо виробництво пального, за рахунок чого і зросли ставки на пальне. Бюджети місцеві від цього не втрачають, тому що буде програма, відповідно до якої пропорційно будуть кошти зараховуватись відповідно до тих сум надходжень, які були в минулих періодах. В ті територіальні громади, в яких розташовується безпосередньо заправка чи той інший АЗС, яка здійснює безпосередню реалізацію пального. Кажуть, вовків боятися в ліс не ходити. Підприємців, які вели прозору діяльність, нововведення 2017 року не лякають, хоча й лягають додатковим фінансовим тягарем у зв'язку зі зростанням мінімалки та іншими економічними факторами. Однак припиняти свою діяльність вони не збираються, адже, як показує досвід ведення бізнесу, найбільші можливості відкриваються саме в часи кризи. Державна служба зайнятості в середньому щодня працевлаштовує 3 тисячі людей. Нині служба переживає реформу саме в напрямі надання сервісних послуг і якомога швидшого обслуговування клієнтів. На її базі створюються консалтингові або бізнес-центри розвитку підприємництва. Такі вже діють в Харкові та Києві. Крім того, почали співпрацювати з «Укроборонпромом». У процесі напрацювання відповідна програма, що дозволить закривати тисячі вакансій, які потрібні саме в оборонній сфері країни. Постійно удосконалює перелік послуг і обласний центр зайнятості. Поточного року на субсидії держава планує витратити понад 50 мільярдів гривень. Ще минулоріч Мінфін запустив масштабну кампанію верифікації. Під перевірку потрапили 25 мільйонів українців, переважно пенсіонери та субсидіанти всіх, хто отримує допомогу від держави. Найбільше порушників виявили серед одержувачів саме субсидій. З різного типу реєстрів Мінфін отримує інформацію про покупців землі, нерухомості чи іншого майна і звіряє зі списком субсидіантів. Таким чином виявили понад 100 тисяч зловживань. Охочих змахлювати вистачає. Наш регіон теж має порушників. Взагалі верифікацію достовірності даних про одержувачів житлових субсидій здійснює Міністерство фінансів України. Щомісячно органи соціального захисту надають інформацію до Міністерства соціальної політики України щодо одержувачів житлових субсидій. Зазначена інформація потім передається Міністерству фінансів України. Після обробки даної інформації Міністерство фінансів надсилає на регіони свої рекомендації щодо припинення або призупинення зазначених виплат і рекомендації щодо повернення до державного бюджету неправомірно виплачених коштів. За результатами верифікації за 2016 рік до державного бюджету повернуто 365,3 тисячі гривень і по 415 громадянам тимчасово призупинена виплату житлових субсидій для з'ясування всіх обставин. Порушення – це, перш за все, здійснення покупки одноразово на 50 або більше тисяч гривень. Також перевіряється інформація Міністерства фінансів щодо діючих паспортів.
Тобто, але, як правило, ця інформація не підтверджує. Тобто громадяни на момент звернення за субсидію, ці паспорти або втрачені, або вони належать померлим громадянам. Але ми таких випадків в області в нас, наскільки я знаю, не зафіксовано. Основна причина – це здійснення покупки, і люди не своєчасно про це повідомили. Тож нагадують, що може стати на заваді отримання субсидії. Причиною відмови від призначення субсидії може бути одноразова покупка, яка була здійснена одним з членів сім'ї заявника, який звертається за призначенням субсидії, за 12 місяців перед зверненням на 50 тисяч. Також може бути припинення субсидії, якщо людина свідомо подала недостовірні дані про вид доходу, не суми, а вид. Якщо коли здійснюється перевірка про доходи і виясняється, що людина скрила цей дохід, субсидія припиняється, робиться перерахунок субсидії, і вона має бути, ну, якщо є підтверджуючі документи, вона може продовжуватись, робитись перерахунок або продовжитись. А якщо підтвердили, що людина зловмисно подала недостовірні дані, то в такому випадку вона має цю суму повернути і тільки після того добровільно. Якщо вона не хоче в добровільному порядку, через суд. Органи соцзахисту подають на суд, і це все вирішується в судовому порядку. І такі є випадки, да. А потім, якщо вона сплатила суму, то субсидія, людина може знову звернутися і може знову призначитися субсидія. Без допомоги також можуть залишитися українці, чий дохід торік істотно зріс. З минулого року, якщо працездатний член сім'ї офіційно не працює, при розрахунку субсидії будуть враховувати його дохід у розмірі двох прожиткових мінімумів, а не як раніше – одного. Фактично, субсидія безробітному призначена на тому ж рівні, що і субсидія для українця з мінімальною зарплатою. Для врахування розрахунку субсидії в сукупний дохід сім'ї таким людям береться на сьогоднішній день два прожиткових мінімуми. Оскільки у них доходів ніяких протягом року не було, ми беремо два прожиткових мінімуми. Це 3200 на сьогодні. Якщо порівняти з 16-м роком, просто у нас в 16-му році протягом року було декілька раз змінювалося законодавство, і на початку, це в травні місяці, то там брався спочатку один прожитковий, потім відбулися зміни в вересні місяці і почалися брати два прожиткових. І тому таким людям краще дійсно працювати або перебувати в центрі зайнятості і отримувати якусь там допомогу. Тому що якщо ні одного взагалі немає якогось доходу в людини, ноль копійок, то в таких випадках ми беремо 3202 прожиткових мінімум за кожний місяць. Ще однією топ-новиною стало те, що цьогоріч Кабмін планує розробити концепцію монетизації субсидій. Іншими словами, знижку від держави тепер виплачуватимуть грошима. Таким чином, вважають чиновники, з'явиться стимул для економії. Чим менше грошей витратили на комуналку, тим більше залишилось, так би мовити, на руках. Вінничани дають свою оцінку можливим новаціям. Ну, логічно, якщо людям дають кошти, то вони зекономлять ці кошти. Якщо субсидії однаково просто там перераховують, щось там перекидають. Ну, то я просто не чула, перший раз від вас чую, але думаю, що це розумна думка і правильна. Газ дорогой, вода дорогая, і не знаєш, митися или не митися, стирати или не стирати, мить посуду или не мить, лучше, щоб нараховували. Ну, тоді чоловіку краще, а то, що це гроші, а то сразу вичитали тебе і все. Люди будуть самі заощаджувати кошти, а не за них це робити. Наразі лише обговорюють можливі схеми запровадження монетизації. Перша – перераховувати кошти теплокомуненерго, які будуть компенсувати субсидії. Друга – видати гроші безпосередньо споживачам. При цьому друга модель також має кілька варіантів. На картки можуть перераховувати всю допомогу, і українці зможуть витрачати і на свій розсуд. Або ж повертатимуть тільки зекономлені гривні, якщо субсидіант використовував менше ресурсів. Втім, усе це лише в планах. І на завершення наступна інформація. Минулого місяця українська національна валюта посіла друге місце в рейтингу світових валют за рівнем девальвації, а на першому опинилася турецька ліра.
Гривня девальвувала на 5,9%, а турецька ліра – на 7,7%. Нагадаємо, минулого року лідером за рівнем девальвації був Єгипет, на другому місці – Монголія. Варто зазначити, що гривня мала і гірший рейтинг. Спочатку 2014 року знецінилась майже на 239%. Цей показник є найгіршим у світі. Це, власне, все на сьогодні. Ми ж продовжуємо збирати для вас найактуальнішу інформацію. Отож, до наступної зустрічі в ефірі каналу Вінтера. Нехай щастить!